зібрались заводить 36-ї річниці початку виведення військ з Афганістану. На тій війні загинуло багато людей, в тому числі 4 лубенця, 130 лубенців померли від ран, хвороб, життєвих негараздів, їхні прізвища всі викарбувані. Вічна слава всім українцям, які загинули на війні, особливо на останній, самій зрадницькій, самій коварній, самій неочікуваній, слів не можу підібрати, який війні. Вічна пам'ять всім українцям, які загинули на цим війні. Слава Україні! Героям слава! І давайте перед тим, як покласти квіти, пом'янемо хвилиною мовчання всіх наших, всіх українців, які загинули на війні. На пам'ять. І щоб всі, хто буде на фотографії, через рік були всі один к одному, як кажуть, в строю.